Так. Ось тут у мене і досі тримає скріпка, і ось тут біндер, бо тут більше накладень. От, тож майже до останнього я не буду знімати, аж поки все не пообв'яжу. Друзі, нехай краще буде, ніж воно все, ну, знаєте, поковзається і якось викривиться. Нехай буде. І ось ми вже так швиденько добігли до кінця ряду. Пров'язуємо аж до самого малюнку. Пров'язали. Тепер фокус. Значить, ми складаємо тепер ось таким чином. Оскільки тут три складення, то воно так гарненько, як це, як конверт-лист не складається. Ось. Значить, ми тепер будемо прив'язувати такі самі два ряди цією самою ниткою по низу малюнку, по низу орнамента. Оскільки він такий збільшений, він там здається таким трошки. Але в реалі він більш щільний. Так. Заводимо ось сюди гачок під перетинку і переводимо нашу ниточку на наступний ряд. Ось так. Фантастика. І ось так щільненько до малюнка, щільненько в кожну клітинку. Прив'язуємо по колу. Коли по колу в'яжеш, воно якось щільніше і рівніше лягає. Коли в'яжеш вперед і в зворотньому напрямку, то це просто жах. Ось, можете порівняти. Ось тут в'язалося по колу в одному напрямку. Воно так більш-менш щільненько. Коли тут в'язалося вперед, в зворотньому, то тут, бачите, інтервали є між ними. Так. Як же ж мені так зробити? Воно так зручно, коли так. Ось так лежить. Будівельну сітку беріть саму таку цупку. Тоненькі взагалі не розглядайте, бо там ковзаються оці перетинки. Вони хоч іначе закріплені, але вони ось тут ось такого ковзаються. Як збільшити? Ось. І найменше зусилля, перетинки ковзаються, нічого зробити не можна. Малюнок втрачає свою привабливість. Йой. Це зачепився хвостик від попереднього візеруночку. Треба його ущільнити. Ось такі новини, друзі. Я прив'яжу ось ці ряди офлайн і продемонструю вам, що з цього вийшло. Всім дякую за увагу і за підтримку. Так коротенько. Всім па-па. До нових зустрічей.